сторінка 47 та 48. Легкі для читання слова з приголосною літерою «ї» всередині або в кінці слова. «Ї» промовляється в словах коротко, чітко. Слова, де літера «ї» сполучена з «о». Допоможіть дитині почути «ї-о» в словах. Спочатку прочитайте дані слова для дитини, а вже потім попросіть, щоб дитина прочитала їх самостійно. Слова поділені не на склади, а так, як легше вимовити при читанні.